Добрий вечір. Сьогодні наш медіакоментар присвячено ситуації в Україні. Але спочатку звернемося до подій, які відбулися кілька днів тому. 2 тижні тому в інтернеті з'явилися записи телефонної розмови високопоставленого дипломата США Вікторії Нуланд з послом США в Україні Джефрі Пайетом. Всю Європу обурила почута в розмові цитата Нуланд «До чорта Євросоюз». Німецький бундесканцлер була ображена – а ЗМІ дискутують про погані манери американців. Однак справжній вибуховий потенціал цієї перехопленої розмови полягає зовсім не у словесних промахах Нуланд, а в підтвердженні того, що за заворушеннями в Україні стоять США. Ось деякі витяги із запису телефонної розмови. «Я думаю, що ми у грі», – сказав посол на початку розмови. Нуланд пояснила, що вона не бачить Кличка на чолі майбутнього уряду і сказала «Яценюк, наша людина». Потім вона пояснила, що намагається вести у гру ООН, щоб швидше просунути переворот, в обхід нерішучого ЄС. «Знаєш, до чорта Євросоюз», – сказала вона на закінчення. Точно погодився посол Пайет і додав: «Можеш бути певна, що якщо все це не почне набирати обертів, то росіяни почнуть працювати за лаштунками, щоб підірвати ситуацію». Шановні пані та панове, кривавий бунт в Україні повинен з волі США набирати обертів. Це може пояснити те, чому в Києві минулого тижня після 2-тижневого перемир'я обстановка раптом знову загострилася до краю. За минулий тиждень в Україні налічувалося вже понад 70 вбитих і більше 1000 поранених, після того, як сили безпеки піддалися жорстким нападкам з боку радикальних демонстрантів. Схоже, що американський розрахунок спрацював, тому що від європейських лідерів вже зажадали, щоб Європа знову подумала про санкції проти української влади, які досі стримували. Шановні глядачі, штучно створеним галасом у ЗМІ з приводу лихослів'я Нуланд вуалюється по-справжньому вибухове викриття в цьому записі, яке навіть не обговорюють. Цей запис зміг би змусити людей говорити про те, що українські бунтівники отримують фінансову допомогу із західних джерел. Він відкрив би, що США негласно смикають за ниточки і що операція в дійсності спрямована проти Росії. Але, на жаль, цього не сталося і дестабілізація нації безперешкодно прогресує. Виступайте проти цього і підтримайте канал Кляге Мауер ТВ.